Вітаю вас, шановні друзі, мене звуть Володимир Воротняк. Я на воді, а ви на моєму каналі, якщо ви дивитесь це відео. Сьогодні ми з Лодосіком приїхали на річку Десна для того, щоб перевірити і, скажімо, більш широко розповісти про той спосіб ловлі, який нещодавно вдалося нам тут трошки розгадати. А саме ловлю на... Бляшки. На бляшки. На бляшки. Скажу вам так, в ці приманки я майже ніколи не впирався. І ніколи на них ставку не робив. Адже, ну, як для мене, це суто моя точка зору, це такий більш автентичний спосіб ловлі наших дідів на нєвські котухи, на там палки з рапіри зроблені. От. Ну і це в моїй голові отака історія була, мабуть, до останніх часів, коли я подивився, що дуже багато людей гарно на косах ловлять цими бляшками, і Владосик мені зателефонував, каже, блін, тут є... Маскінонгів. Маскінонгів треба ловити на міляції. Ну і по суті, якщо так вже підключити аналітику, можна розібрати, що на глибині в метр, що можна провести гарно. Це може бути бікбейт якийсь слабо завантажений, або бляшка. В чому прикол бікбейта? Прикол в тому, що можна плавнісінько провести, красивенько, велику приманку, і рибка буде клювати. А в чому прикол бляшки? Це більш швидкий облов активної риби. От, і якось мені ця двіжуха подобається більше. Тому що на місці, де ми зараз будемо ловити, там коса доволі довга, і цілий день проходити і прокидати бікбейтами, ну це, звичайно, дуже круто, але ну, швидше буде це зробити саме бляшками. І ще є один нюанс, який мене більш схиляє у бік бляшки, це те, що бікбейт, як правило, там 6-7 дюймів, його треба оснащати там двома трійниками. А два трійника, якщо приманка впала на дно, то відповідно є більша вірогідність того, що ви зловите там якусь мушлю або там водорость застрягне на трійнику, а з бляшкою це, ну, в рази простіше. От, тому вибір сьогодні на бляшки. Перевіримо, як вони працюють, перевіримо розмір, який більш буде вдалий сьогодні. Ну і подивимось, як на ділі працюють бляшки Williams, які є супер-мега крутою класикою американських рибалок, американських, канадських, європейських. Це дуже крута контора, на яку, ну, ми не сильно звертаємо уваги, адже на бляшку не дуже багато в нас людей ловлять. Ловлять, звичайно, але на силікон в рази більше. Зараз ви мене закидаєте, мабуть, що в коментарях, що, чувак, я все життя ловлю тільки на Williams, тільки на бляшки, а ти от зараз хочеш мені розповісти те, що я вже давно знаю, я тобі сам розповім. Да, без питань, пишіть в коментарях. От пишіть, все в коментарях пишіть. Пишіть от мільйон. А ми підемо ловити. На що ловити, як ловити, зараз я вам все розкажу, вон паличку тільки зібрав. У мене сьогодні Дайва Power Mesh 802, це та паличка, ну, яку я собі взяв спеціально під Десну. І, як показала практика двох останніх риболовель, дуже-дуже вона непогана. Сухенька, не дуже довга, ну, там довжина не сильно тут і потрібна, і з запасом міцності. Ну, така паличка, як треба. Раджу. Стоїть у мене тут Дайва Калдія 4000, ЛТ-шна. Стоїть вона в мене тут вже більше року, і для скептиків, які кажуть, що Калдія – це фігня, я скажу вам, що ви не праві. Я на власному досвіді можу вам сказати, що котушка гарна за свої гроші і дуже нею приємно ловити. В якості шнурка стоїть в мене тут Дайва TX8, до речі, зараз я вам покажу, як виглядає бобінка цього шнурика. В мене тут є ще запасна про всяк випадок. Ось він.
І вже в мене трошечки статистики на неї підзібралося. Ну, бачите, 0,6, 200 метрів, 6,4 кілограми, це 14 ЛБ. А інші восьмижилки на 0,6 діаметрі будуть скільки там? 10-12 ЛБ плюс-мінус. Ну, десь 4,5 кілограми. Да, десь 4,5 кілограми. Ну, коротше, менше. Менше, ніж цей шнурок на розривне навантаження. О, так що, враховуючи те, що я дуже люблю ловити на більш тонкі жилки, враховуючи те, що дуже часто мені необхідний далекий закид. Тож ця жилка буде якраз для мене те, що потрібно. Вона трошки більше на розрив, ніж інші восьмижилки в такому діаметрі. Тож я в міцності виграю, а в закиді не програю, тому що діаметр той самий. Ось така історія. Поставив я скрутку, хоча їх не дуже люблю, скажу вам відверто. Але для бляшки мені здається, що скрутка необхідна, просто необхідна, тому що флюр тонкий не поставиш на бляшку, а товстий флюр він фонить у воді і заважає грі бляшки. От. Але є один нюанс. Я не в'яжу шнур напряму, я в'яжу через отаку от історію, через флюрок. Тому що була в мене неприємна історія, коли прив'язав я шнур до повідця напряму, і скрутка шнур перетерла. Ну, я повторення не хочу, тому ставлю ось таку малесеньку вставку із флюра. Так, багато щось вам тут наговорив. Давайте дивитися, що у нас по бляшках. Взяв собі трошки я з минулого разу бляшок, тому що, ну, дуже вони круті. О, Володусик, потримай, будь ласка. Так, минулого разу ми з Дімоном ловили... Так, до речі, друзі, хто не дивився мій попередній відос, обов'язково подивіться, тому що є на що подивитись. От, у підказочці зараз вам вискочить посилання, так що переходьте, дивіться. Минулого разу ми ловили з Дімоном на Williams Wabler 60. Це 60-й розмір, ну, вони доволі великі. Ну, такі, як... Ну, в мене рука невеличка, вон, дивіться. Як долонька. Ну, мабуть, що з неї буду я починати. Вон її зараз відкоркую. Вже дуже-дуже хочу ловити, але не можу вам не розказати. Ось така бляшечка, красива, сяюча, з таким якірцем, що, блін, йохане бабай, крокодила можна ловити амазонського. Але надалеко летить за рахунок об'єму і порівняно невеликої ваги, яка розосереджена по всьому об'єму бляшки. Отака вона дзвінка, класна. Взяли також ми ще, ага, це полтосик. Взяли ми ще 50-ки, дивіться, вона трошки менша і має меншу вагу. Яку вагу, до речі, ну, 14 грамів, да. Одна друга, да, 14, а це 22 з копійками грами бляшка. От так. От, і ще в мене є одна. Так, це повтори, це теж 60-ка і це полтос. І ось ще один полтос. І є ще отака от, Whitefish. От, в неї гра буде інша, ну подивимось, яка гра. Ну, такі доволі великі об'ємні бляшки, але що мене здивувало, дуже круто вони грають на течії. Вони не входять в штопор і гарно її тримають. Власне, ці бляшки придумані для того, щоб ловити лосося. Ну, на логотипі Williams, вон ми бачимо, лосось намальований, Made in Canada, ну, в Канаді лосось, ну, це те, що треба. Ну і лосось там не в озері вірняк він клює на досить сильній течії, заходить він у річки. Ну і відповідно ці бляшки
розраховані на ловлю на течії і дуже гарно її тримають. Ну а що в нас, де є в нас течія? Звісно, на Десні. Тому ми і тут. Все, друзі, отакий легенький лікбез. Зараз будемо виходити вже на воду. Бляшка готова до бою, палка готова. Все, треба вже отримувати перші клюваки. Треба збирати цю всю двіжуху і йти на воду, тому що Владосик вже засумував. Так, ну що, друзі, ми на воді. Давайте я вам покажу, як вона грає. Грає вона прикольно. Бачите, як переливається на дуже-дуже-дуже-дуже повільній проводці. Грає просто кайф. І от на таку лопатку сідає щука. Ну, лопатка, я інакше назвати не можу. Ну, ось і починається наша сьогоднішня епопея. Тут і будемо починати ловлю. Глибинка в нас, як я казав, вже невеличка зовсім. Трошки, мабуть, більше метра. Да, грає бляшка круто. Грає круто, тримає течію. Все як треба. Єдина є проблема, як я вже казав в минулому відосі, вона далеко не летить. За рахунок її об'єму. Хоч і вага 22 грами, але об'єм дуже, дуже великий. Ну ось в вейдерсах можна вийти на межу гузирів і покидати вздовж. Там, де в нас з Дімоном минулого разу були всі покльовки. Але ми без вейдерсів були. Так спонтанно виїхали. Зараз вже підготовлені норм. Ну і під цим карнизиком і більшість щук минулого разу і брало. Звісно, що можна тимамку втулити гарно на викиді, але на викиді глибина ще менша, ніж під карнизиком. Там, ну, глибина, ну, скільки? Ну, метр, мабуть, да? От, якщо тут, там, в деяких місцях є метр-півтора, то на викиді метр. Да, і бляшка чіпляє дно. О, покльовка. Друзі, перша покльовка. Перша покльовочка, друзі мої, відбулася отут під берегом. Але не сильна, не така, як минулого разу. Минулого разу прям стартувала вона, зараз ні. До речі, важливий нюанс. Я вже без однієї бляшки, я вже поставив ось цю, теж V60, теж ваблер 60. Що відбулося в мене? Дивіться, я поставив скрутку на ось це кільце. А в кільці, в заводному, була щілина досить велика, і під час гри в мене просто бляшка злетіла. Скрутка зайшла сюди, всю щілину, і пішла далі. І все, і відлетіла. Зараз я поставив тут такий стопорок з флюра. Ну, я розумію, що це трошечки таке собі діло. Але, тим не менш, це врятує ось цю бляшку від подібної історії. Будьте обережні.
і вчіться краще на моїх помилках, ніж будете втрачати свої такі дорогі бляхи. От я вже одну втратив і набув досвіду. Дуже неприємно, але що ж поробиш. О, що там, Владосик? Трошечки не на бляшку, да? Трошки не на бляшку, але щучка втулила. Ти що таке? Така покрита просто тобі. Тобі паузу, да? Тут прикольно, тут з коси, і під берегом така канава йде. Угу. Оці канали у нас. Я дивлю, що здалеку, да, взяла? Ну, трошечки так. Ой, хорош. Ой, хорош. Ой, хорош. Ой, хорош. А ну покажи. О. Крокодилиця. 5 дюймів. А ну покажи, покажи її, покажи. Красивенько покажи. Ось така, ось така. Завалили щупака. О, краса. Ну скільки? Ну під двушку, кіло з копійками. Я думаю, десь півтора може. О, вон теж вихід. А, то жерех. Ну що, я тебе вітаю, дядьку. Дякую. Так, друзі, в цьому і полягає основний прикол. Один ловить на один тип приманок, другий на інший. О, і в мене є. І зійшла. Та, там такий розмір несерйозний. Там такий розмір зовсім несерйозний. Так. Да. Там такий пічкурик 500-грамовий. На таку бляху. Але все одно, бачиш, виходи є, а риби нема. Опа, ось вона. Торпеда така, я її навіть побачив. Тихо, тихо, тихо. О, комцумонен. Тихо, тихо. На бляшку бере. Комцумонен. Ну слухай, така сама. Красунька, дивіться, як взяла бляшку. Сіла без шансів, без жодних. Без жодних. Ох, яка краса. А я дивлюсь, знаєш, така. Пішла торпеда. І подача одразу. Вона стояла в самих гузирях. От тупо під берегом розвернулась і на глибину вийшла. О, ось така красуня. Зараз покажу її вам, друзі. Ну теж півторушка, да? Така качалочка. Ні, не півторушка. Кіло, кіло 200, кіло, да. Красунька. Ну, дякую тобі за емоції. Серйозно ти. Серйозна ти рибинка. Не пічкурі. Не Вінниця. Да, дякую тобі за покльовку, за емоції. Пливи додому. Підростай і приходь до нас ще. Ніхіра собі, блядь, полетіло. Там якось, як вітер підхопить. Ого, там глибинка, прям глибинка.
О, є. Бляха зійшла. Ох, чувак, і це гарна була. Це прям гарна-гарна. Така, знаєш, я підсік, і воно на місці. Йохани же ж ти, бабай. Із глибини. Що ж ти не сіла нормально, а? Ох і залізли. Ох і залізли. Зараз треба тут трошки обійти нависаючі дерева, тому що крізь них ми не зможемо пролізти по береговій лінії. Ожини мільйон. Оцілякі трави такі зарослі. Дичка, дичка. Бляха-муха. Знов покльовка на тому самому місці. Це, скоріш за все, та сама щучка, невеличка. Є. Є. З третього разу добрала. Да, щучка невеличка. Ой, слухай. Ось така, дивіться, маленька. На таку здоровенну бляшку кинулась. Каналок. А може є там, бля, без глибинок? Двічі. Ти бачив? Двічі. Один раз вийшла, тюкнула, і другий раз добрала все ж таки. Опа! Щупак. Щупак. Щупак на бляшку. Блін, і так перший раз круто тюкнула, красиво. Ось така. Ну скільки? Грам 700, давній. О, бачиш? Все ж таки орієнтація по місцевості не підвела. Дякую, щучка, що клюнула. Пливи, підростай. Фух, ну. Нове місце дало рибку. Це круто. До речі, сьогодні свіжу бляшку почепив. Дивіться, як її вже покусали. Вже трошки подрали її. Рибці вона подобається однозначно. Ось, друзі, дивіться, який рівень був навесні. Руками не дотягнешся доверху. Да. Мангрові ліси. Да, такі мангрові ліси. Непролазні. Крабів? Ну, таке собі діло. Бо нам до води якось дійти. Краби в лісі не живуть. О, мангрові ліси змінились ось таким от молодняком, лозою. І тут праворуч річка. Треба лише нам до неї дійти. Вочевидь, там міляка, тому що бачите, які поля, тут глибини бути не може. І он дуже, дуже рясний верболоз.
Є. Маленька, маленька на таку здорову бляшку. Це ж треба, дивіться, як в замочок взяла. О, ми знову, друзі, переїхали на інше місце. Воно ще далі. Перейшли на острів і так. Прикольні тут містяки. Дуже красиво, але занадто мілко. Отака рибинка клює. Але добре, що хоч щось клює. Маленька щучка – це теж щучка. Ось така історія. В нас лишається часу зовсім небагато. Але я сподіваюся, що все ж таки щось нам вдасться зловити. Гарне. Владосик, виходь! Що ж ти посеред річки став? Ось така, бачите, друзі, глибина. Тут і ловимо. Ух, і худова риболовля сьогодні, друзі, видалась. Дуже багато ходимо, дуже-дуже. Заперлися з Владосиком на острів. З міляками, з конкретними. Обходили його весь. І лише одна щука в активі. Дуже дивно. Адже місця, на перший погляд, дуже перспективні. Хоча, ви ж розумієте, що щука знає, де їй стояти. Наше діло маленьке – знайти її. Тут її нема. Або якщо вона є, то в дуже невеликій кількості. Фух, вже вечоріє, ми повертаємось назад. І хочеться ще перевірити одне місце гарне. Якщо, звісно, ми встигнемо до темряви. О, тому що нам повертатись, ну так, нормально. О, ось тобі гарне місце. З першого закладу. Фух. Є контакт, бачиш? Теж дрібненька. Це в тебе полтос, да? Да, все. Так, а що ти її знімай без цього, без? Ага. Прикольно. Майже під кінець риболовлі. Щупак. Да, такий. 700 грам в асортименті. Ну, що й сказати, друзі. Сьогодні бігова риболовля у нас видалась. Дуже багато ходили. Хотів сказати, дуже багато ходили, дуже мало ловили. Я б не сказав, що прям дуже мало, але планували більше. Сьогодні вихідний і людей дуже багато. Ну, а риби на всіх в великій кількості, звичайно, що не завжди вистачає. Так що маємо, що маємо, як кажуть. От, але дуже я задоволений бляшками. Дуже це прикольна ловля. І хочу вам сказати, ні в якому разі не ігноруйте ці види приманок. Адже на них можна зловити рибу в тих місцях, де на інші приманки не зловите. Ну а на сьогодні все. З вами був Володимир Воротняк, Владосик. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відосу. Ну і звісно, що тисяйте на дзвіночок, щоб не пропустити подальші відоси. До зустрічі тут!